I am thrilled to be here tonight in beautiful Ivano-Frankivsk. You have a beautiful city. I would like to share some of my solo piano songs as well as songs with orchestra tonight. Сьогодні ввечері я хочу поділитися з вами як моїми сольними творами для фортепіано, так і деякими творами, які я виконую разом з оркестром. According to the ideas of evolution, this next song makes no sense. Згідно ідеї еволюції, цей наступний твір не має ніякого сенсу. According to these ideas, you don't help the weak in your society, you get rid of them. Згідно цих ідей, ви не допомагаєте слабким в вашому суспільстві, ви просто позбуваєтесь їх. As only the strong should survive. And тільки найсильніші мають виживати. You don't train doctors, you don't build hospitals. Ви не навчаєте лікарів, ви не будуєте лікарні. But Christ came to help sinful, weak people. Але Христос прийшов для того, щоб допомогти грішним, слабким людям. He came to help those who couldn't help themselves. Він прийшов, щоб допомогти тим, хто не може допомогти собі сам. And we are to be like him, and we are to have, as this next song says, compassion. І ми повинні бути схожими на нього. Ми маємо бути, маємо мати те, про що йдеться в назві цього твору – співчуття. Thank you.
Rocky Mountain National Park in Colorado, USA. Після автоподорожу Національним парком Скелясті гори, який знаходиться в штаті Колорадо, Сполучених Штатах. The awesome peaks inspired me to finish this next tune. Чудові краєвиди гор надихнули мене закінчити цю мелодію наступну, яка прозвучить. From my Through High Places release. Це твір з мого альбому «Через висоти». This is Mountain Memories. Цей твір називається «Спогади про гори». Thank you.
so much. Дуже дякую. I would like to have the public lights now. Зараз я попросив би включити світло в залі.